тільки не треба мене шантажувати. Господи! Я його не вбивав. Аллахом клянуся. Всі стрілятимо! Я кохаю тебе. Ти думаєш, я не знаю, що в цій лікарні органами торгують, так? Я йому вже й гроші заплатила. 50 тисяч доларів. Їй було довше 8 років. І він знає, як швидко і без мороки відрізати голову людині. Вітаю. Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про складні та заплутані справи з історії української криміналістики. Сьогодні 2010 рік. Жорстоко вбито відомого в столиці хірурга-трансплантолога Олега Брянцева. Винахідливості кривавого злочинця позаздрив би сам Воланд. Фатальні пристрасті, жага наживи та пекельна помста лягли в основу цієї історії. Імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Привіт, Максе. Привіт, шеф. Що тут у нас? Ельміра Брянцева поверталася додому з роботи. А там сюрприз. Біля дверей голова власного чоловіка в коробці. Так, давно я такого не бачив. Я теж. До речі, вбитий був відомим лікарем-трансплантологом. Працював в одній з кращих клінік Києва. Це я вже від керівництва почув. А де його дружина? На кухні. Паша її там заспокоює. Угу. А що по вбивству можеш сказати? Ну, чоловіка вбили десь 2 дні тому. Крові небагато, тому можу зробити висновок, що голову відтяли вже з трупа. Злочинець наслідив на сходовому майданчику? Важко сказати. Місце людне, але конкретних слідів я не знайшов. Жахлива смерть відомого хірурга-трансплантолога сколихнула всю столицю. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Ми як могли приховували інформацію про це вбивство. Але вже наступного дня всі мас-медіа, смакуючи подробиці кривавої розправи, волали, висуваючи найжахливіші версії. Припускали навіть, що тіло самого Брянцева розібрали на органи чорні трансплантологи. Журналісти вимагали забезпечити кожного провідного лікаря столиці особистою охороною. А десятки хворих, записаних до відомого хірурга, так і не дочекалися рятівних операцій. Я ж думала, що в коробці сюрприз від Олега. Там таке. Та ви заспокойтеся. Ось, будь ласка, візьміть випити. Як я тепер без нього буду жити? Ми лише рік як одружені. За 3 дні мала бути перша наша річниця. Ми про дитину мріяли. Ельміра Брянцева, 45 років. Дружина вбитого Олега Брянцева. Пані Ельміро, ми маємо подати у розшук тіло вашого чоловіка. Скажіть, будь ласка, в нього є... Пробачте. У нього були якісь особливі прикмети на тілі? Так.
нього шрам від апендициту, а по-друге, у нього на правій нозі також ще шрам. Він його отримав, коли потрапив в аварію. Він займався мотокросом. Господи, якою ж тварюкою треба бути, щоб так вбити по-звірячому таку хорошу людину. А де останнім часом був ваш чоловік? 2 дні тому вони поїхали з Валіком Самойловим на рибалку. Машиною? Так. У нього BMW X3 чорного кольору. Він його нещодавно купив. Машина не нова, але гарна. Скажіть, будь ласка, а хто такий цей Самойлов? Валік – це друг Олега. Вони разом навчалися в медичному інституті. А тепер Валік працює в реанімації в лікарні Солом'янського району. Скажіть, а у вашого чоловіка була відпустка? Ні. У нього були неприємності на роботі. Померла його пацієнтка, дівчинка, 8 років. Батьки цієї дівчинки звинуватили Олега в смерті доньки. Написали скаргу до МОЗу. Приїхала комісія, було службове розслідування. Провини Олега не знайшли, але батьки не задовольнив цей висновок, і вони подали до суду. Олег був весь час на нервах. Скажіть, а куди саме їздив рибалити Олег? База Вишеньки. Він мав ще вчора повернутися. А чому не повернувся? Я не знаю. Я йому телефонувала, але зв'язку не було з позавчорашнього дня. Але я не хвилювалася через те, що там завжди проблеми із зв'язком. Скажіть, а у Олега були вороги? Чи, можливо, хтось погрожував йому? Ну що ви, які вороги? Він стільки людей врятував. Хоча, чекайте, я дещо пам'ятаю. Ось тільки не треба мене шантажувати. Я нікого і нічого в цьому житті не боюсь. Зрозуміло? У тебе неприємності, Люби? Ні, все гаразд. Мені вже час на роботу. І коли це сталося? Десь тиждень тому. Я думаю, що батько померлої дівчинки ніяк не міг заспокоїтись. Такі напасті на нашу родину. І квартиру обікрали, і чоловіка тепер вбили. Зачекайте квартиру. А коли це сталося? Десь 2 тижні тому. І що вкрали? Сережки з діамантами. З торгового дому в Булгарії. Мені Олег їх з-за кордону привіз. Весілля. $500 і зброю мого дідуся. Зброя? Так. Нагородний пістолет. Дід його отримав в 43-му році за визволення Києва. А як виглядали сережки? Яка тепер вже різниця? Все ж таки, опишіть нам їх. Ну, можливо, нам це знадобиться. Є фото в каталозі, я можу вам знайти, якщо потрібно. Скажіть, а ви до міліції зверталися? Я хотіла викликати міліцію, але Олег не вірив, що міліція буде шукати квартирних злодіїв. Але замки на вхідних дверях ми поміняли. Скажіть, будь ласка, а як тоді злочинці відкрили сейф? Та він був не зачинений. Там зламався кодовий замок. Скажіть, а Олег Брянцев – це ваш перший шлюб? Ні, я мала другу родину. У мене є доросла донька. Вона живе окремо. Колишній чоловік загинув на дачі. Вибухнув газовий балон. Скажіть, а у доньки з відчимом які були стосунки? Стосунки? Нормальні. Без конфліктів. Тіло Олега Брянцева з характерними прикметами та його автомобіль BMW X3 ми негайно оголосили в розшук. Сушко Руслан Миколаєвич, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи.
Ми опитали усіх сусідів Брянцевих, але ніхто нічого підозрілого того дня не бачив. Ми взяли у розробку батька померлої дівчинки Анатолія Мозгового. Чоловік звинувачував Брянцева у смерті своєї доньки Галинки. А оскільки суд і Міністерство охорони здоров'я були не на його боці, він міг чинити самосуд. Ми вирішили розшукати чоловіка, але за місцем проживання його не було. Тому спочатку вирішили зустрітися з Валентином Самойловим, який останній, хто бачив живим Олега Брянцева. Слухаю вас. Мені сказали, що ви хотіли мене бачити. Карний розшук. Валентин Самойлов, 37 років, лікар-реаніматолог. Щось сталося? Так. Прибули знов в середу ввечері, було вбито вашого друга, лікаря-трансплантолога Олега Брянцева. Що? Ні. Цього не може бути. Це якась помилка. А вчора ввечері хтось приніс дружині Брянцева його відрізану голову у картонній коробці. А зі слів дружини я знаю, що в середу ви поїхали на рибалку на базу Вишеньки. І після цього Брянцева ніхто не бачив живим. Це якийсь жах. Так що сталося на базі? На базі? Ну, спочатку ми рибалили, а потім пішли до ресторану. Ну, і що далі? Ну, ми саме вийшли на вулицю покурити, і Олегу хтось зателефонував. Він одразу став блідий і наче чогось злякався. А хто міг йому зателефонувати? Я не знаю. Можливо, якась коханка. Ну, так мені здається. А у нього була коханка? Це було давно, ще до одруження на Ельмірі, коли він працював хірургом у Святошинській лікарні. Подробиці я не знаю. І взагалі я не ліз в його сердечні справи. Скажіть, а хто бачив, як Брянцев покидав базу? Я не знаю. Тоді пізно було. А де ви були 12 червня? Я коли поїхав, я повернувся до ресторану. Продовжив вечеряти. Запитайте у бармена. Там багато людей було. Миколаївич, де Оля? Я вже зашиваюся. Мати одужує, приїде. Ти щось дізнався? Так. Я зателефонував до ресторану на базу Вишеньки. І офіціант підтвердив слова Самойлова. Наш реаніматолог у той вечір так набрався, що офіціанту довелось допомогти йому дійти до номера. Ой, так. А це що в тебе? А це роздруківка з мобільного оператора, яким користувався Брянцев. А вдалося дізнатися, хто телефонував Брянцеву 12 червня? Так. Зараз. Ось цей номер телефонував Брянцеву кілька разів 12 червня. А потім ще за 2 тижні і за тиждень ось. І кому належить цей номер? Номер не зареєстрований. Я телефонував туди кілька разів, але абонент поза зоною досяжності. Було б дивно дізнатися, що абонент на зв'язку. Наш вбивця дуже хитрий, жорстокий. Тому я думаю, що про цей номер вже можна забути. І, до речі, батька загиблої дівчини знайшовся? Так. Ну, і чого ти чекаєш? Так, а коханку перевіряти не будемо? Що, знаєш, хто вона? Ну, ще поки ні. Ну, то працюй, Паш, працюй. Мені без Олі дуже важко працювати. Спочатку ми вирішили відпрацювати версію, згідно з якою вбивство та погрози на адресу Олега Брянцева мали причинний зв'язок. Кур Валерій Степанович, начальник УБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Ми з'ясували, Анатолій Мозговий ростив свою доньку сам. Його дружина, регулярно вживаючи спиртні напої, стала хронічним алкоголіком, що й послужило причиною розлучення. Слідчо-оперативна група за місцем прописки підозрюваного не виявила. Сусіди підказали, Анатолія можна знайти на кладовищі, де похована його дочка. Зараз є реальна проблема з донорськими органами. Ось моя сусідка шукає донорську нирку для свого сина, а вона шалених грошей коштує. Ну, ми усім під'їздом збирали гроші, ну, щоб хоч якось допомогти.
А що, листка очікування не існує? Існує, Миколаєвич, але офіційно можна і не дочекатися. Ось, дивіться, здається, він. Ходімо. Доброго дня. Ми з головного слідчого управління, полковник Радов. Що вам потрібно? 3 дні тому було вбито Олега Брянцева. Так, цій революції треба. Є Бог на світі. Але ж до чого тут я? А де ви були 12 червня? Я? Ви що, мене підозрюєте у смерті цього покидька? У вас є мотив. Ви писали скарги до міністерства, заяву до суду. Потім нічого не вийшло, і ви вирішили вчинити самосуд. 12 червня я був у лікарні. Гіпертонічний криз. Можете перевірити. Але цього покидька мав карати не я, а ви, правоохоронні органи. За хабарництво та порушення клятви Гіппократа. Що ви маєте на увазі? Донорську печінку, яку мали пересадити моїй доньці, віддали синові народного депутата. І я це точно знаю. На 100%. У вас є свідки? Ну, по-перше, я сам бачу, як депутат з дружиною розмовляли в ординаторській з Брянцевим. Але ж говорити вони могли про що завгодно. Ви ще скажіть, що про погоду. Я заплатив медсестрі, яка асистувала Брянцеву, і вона розповіла мені, куди поділася донорська печінка. Лікарю, поясніть мені, що відбувається? Чому моїй доньці скасували операцію? Стан дівчинки різко погіршився. Ми не можемо ризикувати життям дитини. Але ж годину тому все було нормально. Як же ж так? Таке буває. Але ж моя донька може померти. Їй конче потрібна пересадка печінки. Та ви ж самі це прекрасно знаєте. Заспокойтеся. Ви хочете, щоб ваша дитина померла зараз? Ні, ні, не хочу. Коли стан стабілізується, будемо їй шукати іншого донора. Але ж ми і так в черзі чекали цілий рік. Пробачте, в мене за кілька хвилин починається складна операція. Цей Брянцев був такий пихатий, що я ні на секунду не сумніваюся, що депутат йому дав хабара. А за 2 дні моя донька померла. Їй було лише 8 років. Алібі Анатолія Мозгового справді підтвердилося. 12 червня він знаходився у реанімації у важкому стані. Версія про самосуд відпала. Тож ми взялися досліджувати особисте життя хірурга Олега Брянцева і знайшли чимало цікавого. Миколаївич, я вам скажу, у житті цього Брянцева була справжня Санта-Барбара. Бачу, ти щось знайшов? Так. Чай будеш? Буду. Так, Миколаївич, я був у Святошинській лікарні, де колись хірургом працював Брянцев. І ось що мені під великим секретом розповіла одна із санітарок, дякую, якій я завбачливо подарував коробку смачних цукерок. 2 роки тому у Брянцева був роман з молодою лікаркою-кардіологом Мирославою Котенко. А звідки санітарка знає про роман? Так, вони цього і не приховували. До речі, Мирослава і Брянцев, вони збиралися побратися. Але потім він зв'язався з якоюсь фіфою з міністерства і покинув Мирославу. Тобто Брянцев покинув Мирославу заради Ельміри? Виходить, так. Тобто, може, Мирослава вбила Брянцева? 100% ні. І звідки така впевненість? Ми маємо перевірити кожну версію. А де зараз колишня коханка? На кладовищі. Як це? Вона померла при пологах, здається, більше року тому. Зачекай, то це Брянцев має позашлюбну дитину? Так, у нього є син, але він його вперто не визнає. А хто зараз опікується дитиною? А ось тут, Миколаївич, найцікавіше. Хлопчика виховує дідусь, патологоанатом Олексій Степанович Котенко. А десь 3 тижні тому санітарка бачила, як Котенко ледь не набив пику Брянцеву. Прямо при вселюдному у лікарні. І, до речі, він погрожував його вбити. Завжди так. Брянцев вже давно не працює в цій клініці. Він не працює, але консультує. І ось коли він прийшов на роботу, то Котенко накинувся на нього. Ну, так розповідала санітарка. Тож маємо ще одного підозрюваного. Треба, Паша, дуже добре допитати цього патологоанатома,
Тому що в нього дуже вагомі підстави помститися Брянцеву. І він знає, як швидко і без мороки відрізати голову людині. Угу. 2010 рік. У Києві вбито відомого хірурга-трансплантолога Олега Брянцева. Чоловікові відтяли голову і надіслали його дружині. Слідчі також з'ясовують, незадовго до вбивства квартиру Брянцевих обікрали. Забрали гроші, нагородний пістолет та сережки з діамантами. Востаннє лікаря бачили живим 2 дні тому – на риболовлі з другом. Однак товариш загиблого має алібі і запевняє, що Брянцеву зателефонували і він спішно покинув місце відпочинку. Про дивний дзвінок згадала і дружина вбитого. Їй здалося, що лікарю погрожував батько дівчинки, яка померла, не дочекавшись трансплантації донорського органа. Чоловіка беруть в розробку, однак версія виявляється хибною. Незабаром детективи виходять на ще одного підозрюваного – патолога-анатома, батька колишньої коханки Брянцева. Жінка померла під час пологів, і винним у всьому той вважав саме Брянцева. Доброго дня. Головне слідче управління. Полковник Радов. Олексій Котенко, 55 років. Патологоанатом Святошинської районної лікарні. Я маю з вами поговорити стосовно смерті Олега Брянцева. Не зрозуміло, він що, помер? Його вбили. А його відрізану голову надіслали його дружині. О, Господи, який... жаха. Чим я можу допомогти? А ви гарно собою володієте, пан Котенко. Не зрозумів. У вас був вагомий мотив відправити на той світ людину, яка підло поступила з вашою донькою і відмовилась від власної дитини. Що ви таке кажете, а? Щоб я вбив батька власного онука? Та ви що? Дитина вже і так без матері залишилася. Ну, ви ж погрожували Брянцеву. Ви казали, що вб'єте його. У нас є свідки. Від погроз до вбивства прірва. Олег після того випадку, він приходив до мене, сказав, що хоче встановити Максимку і бути йому батьком. Цікаво. Що ж змусило його змінити свою думку? Не знаю. Але він зібрав документи, щоб через суд можна було всиновити. І декілька разів приходив до дитини. Одного разу навіть з дружиною. Котику мій, котику мій. Олексій Степанович, візьміть, будь ласка. Залиш собі, ми не бідні, впораємось якось. Я розумію, що ви впораєтесь, але це не для вас, це для дитини. Тому візьміть, будь ласка. Добре. Дякую. Я хочу дбати про нього. Я хочу бути для нього батьком. І ще одне. Скажіть, будь ласка, ви не будете проти, якщо ми заберемо Максимчика до себе в родину? Я зможу без перешкод спілкуватися зі своїм онуком. Ну, звісно. Хоч щодня. Дякую. Телефон, вибачте. Дивіться. Дякую. Знаєте, я не зовсім вірю в те, що ви отак просто віддали би на всиновлення свого онука людині, яка підло поступила з вашою донькою, і на початку відмовилась від свого сина. В мене рак. І я вимушений зараз вирішувати, з ким лишиться онук. Ось так. А так набагато краще, ніж здавати в дитячий будинок.
А хто ж тоді телефонував Брянцеву? Не знаю. Але він був дуже злий. А коли це було? Десь тижні зо два тому. Наташо, привіт. Привіт. Щось з Валерою трапилось? Так. Він знову в реанімації. Стан критичний. Наталія Мальцева, 40 років. Сусідка капітана Левіна. Лікарі сказали, що на декілька днів стабілізують Валеру. І за цей період треба зробити операцію. То чого ти плачеш? Вже ніби нирку знайшли, все буде добре. Лікар, який мав робити операцію, загинув. Наташ, ну може іншого лікаря пошукати? Да що ти, Пашу? Це ж Брянцев, це ж хірург від Бога. І потім я йому вже й гроші заплатила. $50,000. Я квартиру батьківську продала. Зачекай, Наташ. Як заплатила? В інституті трансплантології, де працював Брянцев, операції роблять безкоштовно. Та ні. Йому мали операцію робити в клініці Солом'янського району. Трансплантація. Латиною – пересадження хворій людині цілого органа або тканини, взятих у донора. 3 квітня 1933 року український хірург Юрій Вороний, працюючи в Херсоні, вперше у світі виконав клінічну пересадку трупної нирки, звіт про яку був опублікований в італійському журналі «Венерва Керуджика». Це була перша в історії пересадка людині цілого органа. До травня 2018 року Україна не мала законодавчої бази щодо правового врегулювання трансплантації донорських органів, а попит на такі операції існував величезний. Тому чорний ринок торгівлі донорськими органами процвітав. У нашій історії саме оборудки в цій медичній сфері дали детективам несподівану версію у розслідуванні. Слухай, а хто тобі порекомендував Брянцева? Наш реаніматолог Самойлов Валентин Петрович. Скажіть, будь ласка, а хто такий цей Самойлов? Валік – це друг Олега. Вони разом навчалися в медичному інституті. А тепер Валік працює в реанімації в лікарні Солом'янського району. Коли Валерчик потрапив в реанімацію, він зразу і хірурга порадив, і суму назвав. А де мали робити операцію? Там же. Він сказав, що у нас умови не гірші, ніж у провідних клініках. Ми погодилися. Наташо, тобі треба прийти до управління для дачі свідчень. У розслідуванні з'явилися нові обставини. За словами сусідки нашого співробітника, в лікарні, де працював друг убитого Олега Брянцева Валентин Самойлов, лікарі займалися трансплантацією органів. А де брали донорські органи – невідомо. Виходить, Брянцев і Самойлов – чорні трансплантологи. Ми вирішили знову поговорити з Самойловим. Та зрозумійте ви, якщо мозок мертвий, який сенс тримати вашого сина на штучному диханні? То ти, покидьок, пропонуєш, щоб я власними руками вбив свого сина? Та це вже не ваш син, це овоч, який вже вас не чує, не бачить. Мозок мертвий. Якби ви дали згоду на посмертне вилучення органів, тоді б можна було врятувати ще декілька життів. Та, на жаль, вашому синові вже не допоможеш. Ох, ти ж гад. То я маю вбити власного сина, щоб ти, падлюка, заробив на ньому добре, да? Ти думаєш, я не знаю, що всі лікарні органами торгують, да? Не знаю, знаю я все! Припиніть це негайно, ви з міліції. Якщо ви з міліції, то заарештуйте цих бандюків. Вони тут торгують людськими органами і заробляють мільйони на чужому горі. Та не вірте ви цьому божевільному. Це світова практика – посмертне вилучення органів. Борис Малютін, 35 років, представник донорської служби лікарні. Зараз в нашій лікарні ми намагаємось створити умови для трансплантації органів, створивши донорську базу. В іншому випадку смертельно хворі люди так і не дочекаються порятунку.
Та не вірте ви йому. Вони в цій лікарні не лікують людей, вони їх вбивають. І головний бандит тут Самойлов, бо він сам вирішує, жити людині чи ні. Допоможіть, будь ласка. Вибачте, а де я можу бачити Самойлова? Я не знаю. Його вже 2 дні на роботі немає. Жодний телефон не відповідає. Тут же всі лікарні на боку стоїть. Дякую. Детективи подають Валентина Самойлова у розшук. І вже невдовзі стає відомо, що він має заміський будинок у селі Стайки, де його бачили сусіди. Слідчі негайно вирушають за місто. Миколай, що цей будинок? Зрозуміло. Я огляну територію. Давай, пошу. Здається, нікого немає. Коли ж там штора ворухнулася? За нами хтось спостерігає. Самойлов! Відчиняйте, розмова є. І ордер на обшук. Миколай, дозвольте я. Я нічому не винен. А навіщо тікав? Я думав, що ви бандити. Відтяту голову відомого хірурга-трансплантолога надсилають дружині лікаря. Як виявилося, чоловікові погрожували. Слід веде до батька дівчинки, яка померла, не дочекавшись трансплантації печінки. Однак чоловік виявляється непричетним до злочину. За іншою версією, Брянцево помстився батько його колишньої коханки. Жінка померла під час пологів, а дитину Брянцев визнавати не захотів. Та в ході допиту підозрюваного з'ясовується, Брянцев збирався забрати хлопчика на виховання. Невдовзі детективи встановлюють, хірург-трансплантолог разом із лікарем-анестезіологом Самойловим брав участь у нелегальних операціях із пересадки органів. Саме з цим товаришем Брянцев і поїхав на риболовлю незадовго до загибелі. За місцем роботи та проживання Самойлова не знаходять, тож його оголошують у розшук і незабаром затримують. Розповідайте, Самойлов, що у вас відбувається в лікарні? Як ви торгуєте органами? І чому ви боїтеся бандитів? І раджу не опиратися, бо за свої діяння підете за ґрати як чорний трансплантолог. А це означає кінець медичній кар'єрі. Ми з Брянцевим вплуталися в одну халепу. Вбили людину заради донорського органу. Та ви що? Ми вилучали органи для трансплантації тільки посмертно. Ми бачили, як у вас це в лікарні відбувається. Та що ви знаєте? В нашій країні офіційно отримати донорський орган фактично неможливо. А ви знаєте, скільки людей через це вмирає? Я зараз заплачу. Давайте про бандитів. До реанімації поступив пацієнт Олександр Багіров. 22 роки. З травмою голови. Несумісною з життям. Він помер. А нам на той час вкрай була потрібна нирка. І ви вилучили в нього нирку? Так. Без згоди батьків. Іслам – одна з 3 світових релігій поряд із християнством та буддизмом. Виник іслам у 7 столітті нашої ери у західній частині Аравійського півострова.
Згідно з мусульманською етикою, не допускається осквернення тіла померлої людини, а розтин роблять лише в разі крайньої потреби, якщо необхідно встановити причину смерті або ж причину хвороби. Але за законами ісламу, всі розкриті органи покійного обов'язково мають бути поховані разом із ним. У нашій історії саме порушення ісламських традицій могло стати причиною кривавого вбивства відомого хірурга-трансплантолога. Хлопець за національністю був азербайджанець. І перед похованням батьки зробили незалежну ревізію внутрішніх органів. І виявили лише одну нирку. Нам тоді вдалося зам'яти скандал. Якщо ви все владнали, то чому ж ви боялися бандитів? Після поховання цього Багірова мені зателефонували і почали погрожувати тим, що на ремені поріжуть. Коли я дізнався, що Брянцеву відрізали голову, то я зрозумів, що тоді мені настав кінець. А чому ви нам одразу все не розповіли? Ну, тому що тоді прийшлося розповідати про все інше. Ну, ваше керівництво знало про ваш підпільний бізнес? Звісно. Значить, ділилося прибутками. Ми встановили, що брат загиблого хлопця, у якого вилучили нирку, Лейсан Багіров, колишній кримінальний авторитет, а нині успішний бізнесмен, який торгує бензином. Хоч Лейсан і відійшов від кримінальних справ, але найкращих своїх хлопців, бригадних, тримав при собі, зробивши їх своїми охоронцями. Ми припустили, що, відрубавши голову Брянцеву, Багіров таким чином міг помститися за наругу над тілом свого молодшого брата. У нас з'явився новий підозрюваний, якого ми вирішили негайно викликати повісткою до головного слідчого управління. Що це все означає? Чому ми на сліду викликали повісткою? Кримінальний кодекс я поважаю. Податки сплачую. У чому справа? Та невже? А ми добре знаємо, ким ви були у минулому. Що було, те загуло. А ви сідайте. І руками тут розмахувати не потрібно. У нас є до вас кілька питань. Кілька днів тому вбили Олега Брянцева. Йому відрізали голову. Я такого не знаю. А я вам зараз все поясню. У вашого рідного брата було вилучено нирку, як донорський орган. Посмертно, без вашої згоди. Я мусульманин. І ніколи б на таке згоди не дав би. А ми думаємо, що ви дізналися, хто це зробив, і вирішили покарати нечистих. Ви вбили Брянцева. І спосіб покарання традиційний для мусульман. Відрізали голову. Я його не вбивав. Аллахом клянуся. Ну, це для нас не аргумент. Ми перевірили роздруківку телефонних дзвінків з мобільного реаніматолога Самойлова. Тиждень тому з вашого номера телефону йому дзвонили і погрожували порізати на ремені. Так. Я йому телефонував. І мав би відправити цих лікарів до Аллаха. Але я дізнався, що Олександр, мій брат, зґвалтував дівчину, нашу. Мусульманку, за що я поплатився. Це ганьба для усієї родини. Тому я відмовився від помсти. Він буде горіти у пеклі. А де ви були 12 червня? 12 червня я був у Лисичанську. Підписував новий контракт. Ми не виключали, що Лейсан Багіров міг замовити кілера для того, щоб помститися за брата. Але вже наступного дня в розслідуванні стався крутий поворот.
В одному з населених пунктів Обухівського району в річці рибалки виявили затоплену автомашину, а всередині – обезголовлене тіло. Фахівці-експерти встановили, понівечене тіло – це Олег Брянцев, і машина теж належить йому. Смерть Брянцева настала від вогнепального поранення в область серця. А куля є? Так, звісно. Ось. Будь ласка. Я пробив її по кулі гільзотеці і встановив, що випущена вона з пістолета марки ТТ, яким у 43-му році був нагороджений генерал Михайло Білоконь. А у 1999 році цей пістолет зареєстрував у єдиній системі номерного обліку вогнепальної зброї його син Анатолій Білоконь. І, до речі, до цього пістолет ні разу не стріляв. До речі, я пробив цього Михайла Білоконя. І знаєте, чий це дідусь? І чий? Нашої Ельміри Брянцевої, дружини загиблого Олега Брянцева. Так. Ось довідка з РАКСу центрального. Тобто це той самий пістолет, який викрили у Брянцевих? Так. І, до речі, після центрального РАКСу я знову поїхав до квартири Брянцевих поговорити з сусідами. І одна сусідка мені розповіла, що у той день, коли пограбували квартиру Брянцевих, туди приходила Марина. А це хто така? Донька Ельміри від першого шлюбу. А чому ж сусідка нам одразу не розповіла? А тому, що вона була на дачі, і ми її одразу не опитали, але той день вона добре запам'ятала, тому що поштарка приносила пенсію. Тобто Марина пограбувала матір, щоб заволодіти пістолетом? А навіщо вона це зробила? До речі, так, зі слів Ельміри, у сейфі ще були ось ці сережки з діамантом і $500. Можливо, це було ціллю Марини. Детективи ще раз зустрілися з Ельмірою Брянцевою і встановили місце проживання її дочки від першого шлюбу – Марини. Також було встановлено, що дівчина мала два номери мобільного телефону, один з яких був добре знайомий детективам. Проходьте, будь ласка. Дякую. Дякую. То про що ви хотіли зі мною поговорити? Марина Петрусенко, 26 років, донька Ельміри Брянцевої. Хоча б про сережки від Булгарі, які ви поцупили у матері. Про $500, які лежали в сейфі і безслідно зникли. І ще, де пістолет? Це мої сережки. І який взагалі пістолет? Ваша мати сказала, що у вас два номери. Ось вона нам їх записала. І з цього ви дзвонили кілька разів відчиму і погрожували. А останній раз перед смертю. Як ви це поясните? Я їх ненавиджу. Що ви сказали? Того дня нам не вдалося наздогнати утікачку. На попутній машині вона зникла у невідомому напрямку. Ми негайно оголосили Марину Петрусенко у розшук. Від її матері, Ельміри Брянцевої, ми дізналися, що у дівчини є дача у селі Трипілля Київської області. Саме біля цього місця було знайдено обезголовлений труп Олега Брянцева і його машину. Ми розуміли, що це не могло бути простим збігом, тому відразу виїхали у Трипілля. Гау, Марино! А у вас двері не зачинені. Не підходьте до мене, бо я зараз у голову собі вистрілю. Марина, я кладу пістолет на підлогу. І ти поклади, і давай поговоримо. Ви залишаєтесь, а він хай вийде. І я тоді все розкажу. Ну, я рахую до трьох. Раз! Мені нема чого втрачати! Два! Пашу, піди погуляй. Спокійно. Спокійно, я виходжу. Марина, заспокойтеся. Я кохала Брянцева, а він мене покинув заради моєї матері. Фактично заради кар'єри.
І ви вирішили йому помститися? Я не йому помстилася, мати. Тому що мій батько загинув не через нещасний випадок, а через самогубство. Газу напустив у кімнату, а потім злетів у повітря. Матір покинула його через Брянцева, а він цього не витримав. Батько – це єдина людина, яка по-справжньому мене любила. А навіщо ви тоді шантажували Брянцева? Цей погляд приходив до мене, казав мені, що я молода, вродлива, і що він хоче бути зі мною. І ви переспали? Так. Це була перемога над матір'ю. Але потім все змінилось. Брянцев прийшов і сказав мені, що стосунки закінчились. І тоді ви вирішили шантажувати Брянцева, вимагаючи, щоб він приїхав. Погрожували, що ви розкажете все матері. Так. Ну що за дурнувата звичка не зачиняти двері? Кохана, я так рада тебе бачити. Я тобі 100 разів вже казав, що між нами все скінчено. Припини, будь ласка. Що тобі з цього не зрозуміло? Неясно. Кохаю. Марино, припини. Ти мене більше не цікавиш. А вона цікавить? Їй за 40. Пройдеш ще пару років, і ти втечеш від неї. Не втечу. У нас буде справжня родина. І ми разом будемо виховувати мого сина. Матері, розповім про наші з тобою стосунки. Вона тебе як щеня викине на вулицю. Вона вже все знає. Покидьок. Я ненавиджу тебе, покидьок. Це щоб ти прийшла до тями. Ні, благаю, не йди в мене. Я кохаю тебе. Відчепись від мене нарешті. Від мене так просто уйдуть. Відрізали голову. А що мені залишалося робити? Куля залишилась в тілі. А батько навчив мене, що по кулі можна виявити, яка зброя. А заграти я не хотіла. Ось і відрубала голову. А потім відправила матері в коробці. Уявляю, як вона зраділа. Ну, такий собі даруночок на річницю весілля. А потім тіло закинули в автомобіль і скинули в річку. Виходить, ви пограбували сейф, бо готувалися до вбивства? Ні. Мені гроші були потрібні. А матір мені ані копійки не давала. Шкодувала для рідної доньки. А мені на щось потрібно було жити. А пістолет? Я просто так взяла. Так, Марина, поїхали до відділку? Не підходьте до мене. Ні. І без Брянцева я не хочу жити і не буду. І заграти я не хочу. Так закінчилася ця трагічна історія. Втративши коханого чоловіка та єдину доньку, Ельміра Брянцева пішла в монастир, де перебуває і досі. Реаніматолог Валентин Самойлов та лікарі, що працювали разом із ним, налагодивши підпільний синдикат із трансплантації органів, дістали по 7 років позбавлення волі з забороною подальшої практики. На лаві підсудних опинився й головний лікар, який дістав 5 років позбавлення волі. Смертельний діагноз Олексія Котенка виявився помилковим, тож чоловік ростить онука Максимка, який уже ходить до школи.
Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.